Серед гамору міських вулиць і швидкого ритму життя інколи хочеться просто побути наодинці, в тиші. Однак, коли нам ця тиша як бальзам на душу, то є ті, які волею долі змушені жити у ній постійно. Коли опиняєшся серед людей із вадами слуху, не бачиш їхніх проблем. Проте її помітно лише при спілкуванні. Ці люди стоїчно виборюють своє місце у свята і будні. Семикласниця Наталя – учениця Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Дівчина любить малювати і вишивати. Тому не випадково вона стала переможницею виставки конкурсу творчих учнівських робіт «З Україною в серці». Писанку, що? Писанку. Ку. Наш. Яку? Нашу. Несуть. Нашу. Хто? Ахела. Ангели. Ангели. Як довго ти малювала цю картину? Я малювала. Пана. Скільки? Один. Місяць. Один місяць, бо вона ще і вишиває, і все робить. Вона не тільки, це вона на гуртку умілі руки. Малювати і люблю свято. Воскресіння. Кажи, воскресіння. Ісуса, Ісуса. Для того, щоб краще інтегруватися у суспільство, Наталя має добрий стимул. Ще недавно учениця їхньої школи Ілона Кава нині здобуває освіту у коледжі університету Україна. Ця дівчина не боялася осягати невідоме і часто перемагала свої і батьківські страхи. Ілона – частий гість у школі. Неабияка наполегливість у досягненні мети є для інших прикладом. У цей заклад нас запросили на виставку «Конкурс дитячих робіт», присвячену пам'яті засновника Товариства творчої молоді «Відродження» і громадської організації «Сова» Костянтина Коби. Ця людина в свій час намагалася допомогти як Ілоні Каві, так і іншим нашим дітям, оскільки тоді ще ми не мали справи з цифровою технікою стільки, скільки зараз на такому рівні, то він побачив, що діти з вадами слуху також можуть опанувати цією цифровою технікою, і вона багато може в чому допомогти їм у житті. Тому вже такий конкурс. Наші учні брали у міських конкурсах участь в попередні роки, це були фотоконкурси, а зараз це в нас просто конкурс художніх творчих робіт наших учнів. Сьогодні у школі навчається 125 учнів – це діти із вадами слуху. І ось уже 4 роки тут працюють класи для дітей із вадами мови. Вихованці з різних куточків нашої Тернопільщини. 80 дітей перебуває тут цілодобово. За словами Ольги Манніло, їм нині важко адаптуватися у суспільстві. Проте колектив школи докладає чимало зусиль, щоб допомогти їм у цьому. Під час тижня трудового навчання діти разом з учителями представили фестиваль «Ремесла рідного краю» і виставку. Усі експонати виготовляли під час занять у гуртках або на уроках трудового навчання. Тут і писанки, і малюнки, і ветенанки, і просто писанки. Вони старалися робити на шкарлупі яєчній, і на пінопластових виробах. А також малюнки. Ми нещодавно оформляли виставку до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Ми також її сьогодні помістили. Тут є вироби і вишивки з бісеру, і нитками. Оформляли учні стінні газети. Ну, багато, бачите, та ниткографія, тут техніка така є, декупаж. У класі виховательки Людмили Крицької семеро учнів. Її діти гарно вміють вишивати бісером і нитками, створювати вироби з бісеру, декупажу, вітальні листівки. Це дає дітям більш такий розвиток для здобуття трудових навиків і самостійного життєвої позиції для розвитку своєї професії і більше і своїх даних особистих для нашої школи, які діти все розвиваються. Вони не тільки спортсмени, але тільки гарно і працюють, і виготовляють різні вироби. Все, що є нове і з'являється, все ми завжди осилюємо завдяки інтернету, завдяки
побаченим фільмам, діафільмам, всякі побачені по телебаченні, щось таке, чи хтось може принести, чи діти приносять. У нас Назар гарно читає, він приносить гарні статті і показує журналик, і ми це все удосконалюємо і пропагуємо для того, щоб розвивати дитячу фантазію, дитячу особистість. Є особливі люди, події і почуття, а є особливі речі, єдині, неповторні, створені умілими руками талановитих дітей. Ходила до церкви і накривала кошик і потім папім, що сидятила. Дітям зі зниженим слухом, як і зрештою людям з особливими потребами, необхідна особлива увага. І це відомо всім. Проте, наскільки складною і кропіткою є робота вчителя, який кожного дня відкриває для таких дітей світ понять, уявити важко. Надзвичайно зворушливо бачити, як хлопці та дівчата співають, розказують вірші жестами, спілкуються і так пізнають світ. Голова обласної організації Союзу організацій інвалідів України Михайло Костів проблемами інвалідів опікується більше 15 років. За його словами, кожен захід, який демонструє досягнення людей з обмеженими можливостями, є додатковою сходинкою до того, щоб довести суспільству, що інваліди є повноцінними його членами. Вони можуть і повинні вносити свою лепту у розвиток. Тисячі людей впадають у величезний відчай, вони починають картати себе, шукати винних в тому, що сталося. І в результаті люди роками живуть от в цьому такому негативі. І ми тут є поважніші люди, ми розуміємо, що чим більше людина живе в негативу, тим більше той негатив притягує до себе. Це є один шлях, чи один напрям, в якому люди з інвалідністю живуть їхні родичі, близькі люди. І є, звичайно, напрям інший. Той напрям,
який сьогодні дуже чудово підготували передачу. Варіант другий і напрям другий, який ми дуже хочемо, щоб люди це розуміли і цього дотримувалися, і не тільки діти, а їхні батьки десь сприяли дітям тому, що ну, сталося так, що людина отримала певні обмеження. Я знаю, не з книжок, знаю, як воно є насправді, наскільки психологічно важко усвідомити і пристосувати себе до того, що є певні обмеження в здоров'ї чи певні обмеження певних функцій організму. І ви знаєте, шановне товариство, дуже важливо, знову ж таки, прийняти насправді вольове рішення, прийняти рішення про те, що з цим потрібно змиритися, по-перше, і по-друге, потрібно шукати напрями для того, щоб пристосуватися і жити з тими обмеженнями, якщо їх, наприклад, в найближчій перспективі відновити неможливо. І дуже важливо, живучи, скажімо, з тими певними обмеженнями в здоров'ї, власне, націлюватися на позитив, націлюватися на оптимізм. Потрібно шукати позитив у всьому, вірити у добро, і тоді прийде ваш день. Поки ці хлопці та дівчата отримують свої перші грамоти за вдалі роботи на виставці, їхні батьки мають ким тішитися і гордитися, так, як гордяться ними уже їхні вчителі. Канал ТТБ також отримав подяку за цикл програм, присвячених проблемам інвалідів. Цю тему будемо висвітлювати і надалі. Долатимемо всі перешкоди разом із вами, наші глядачі.